Шановний народ, знайшов для вас справжнісіньку пулю. Я впевнений, що цього контенту ви точно від мене не чекали. Згадайте хіти продажу 2024 року, 2023 року. Це були смартфони від компанії Realme. GT Neo 3, потім GT Neo 5. А зараз там добре продаються оці GT Neo 6 SE, GT Neo 6. Однак ми з вами не говорили за модель GT 6. Ну, мається на увазі не за глобальну версію, а за китайську. Коротше, я розумію, що мозок звичайної середньостатистичної людини зараз може вибухнути. Однак так, цього року компанія Realme нас остаточно заплутала. Проте це не скасовує того факту, що вони перестали робити реально надзвичайно круті смартфони за свої гроші. І оця модель GT 6 для китайського ринку, ми просто її оминули. Ми на неї не звернули увагу, тому що, навіщо той китайському потрібен? Однак, якщо ми говоримо за пристрої від холдингу BBK, сюди входить і Vivo, і Oppo, і оце все, ними можна спокійно користуватися всередині України. А я вам скажу навіть більше. Оця китайська модель GT 6, тут встановлено 20 антен, вона підтримує усі можливі і неможливі бенди, і 7, і 20, коротше, це справжнісінький скарб, особливо, якщо враховувати його вартість і технічні характеристики. Тож усі, хто полюбляє топи за свої гроші від китайців, обов'язково дивимось це відео до кінця. Влаштовуйте затишне місце, не забудьте прихопити із собою гарний настрій, поставте вподобайку, а я починаю! Але перед цим, друзі, вкотре вам нагадую, що у нас є свій власний інтернет-магазин, який зветься androprice.com.ua. Асортимент туди я підбираю особисто. Майже увесь, що те, що стосується смартфонів, вживаних і нових, я сам цим займаюся. Тобто там виключно найкращі пропозиції на ринку. І, звісно, ціни там теж будуть одні з найнижчих. Плюс до того, ми знаходимо таких постачальників, щоб був ексклюзив. Тобто у цій моделі GT 6 продаємо тільки ми всередині України. Те саме стосується і GT Neo 5, те саме стосується багатьох вживаних смартфонів. Коротше, робимо все, як треба. Якщо раптом вас не цікавлять смартфони, там є і планшети, і багато іншої носимої електроніки, і не тільки, там розумні гаджети, коротше, асортимент не маленький. Тож обов'язково завітайте. Також я залишу посилання на наш телеграм-канал Androprice України, і тут будуть QR-коди. Вдалої вам купівлі, а я повертаюся до нашого огляду. Я дістав абсолютно усі кольори, хоча огляд робив на білий, тому що вважаю, що для ринку України він все ж таки такий більш нейтральний, унісекс. Він підійде і хлопцям, і дівчатам, бо є отакий лунний колір. Ви бачите, він типу чорний, так переливається, типу тут луна у вас знаходиться, поверхня іншої планети. Такий варіант комусь підійде, комусь не підійде. Якщо раптом не підійде, ось то ви можете завжди скористатися комплектним чохлом. Ви повністю таким чином закриєте задню кришку, і у вас буде класичний вигляд пристрою. І третій варіант не менш цікавий. Він мені трохи нагадує той колір Nitro Blue з серії GT Neo 5, однак все одно він не такий яскраво виражено фіолетовий. Під одним кутом ти на нього дивишся, він начебто чорний, під іншим фіолетовий. Коротше, прикольно. Можете написати свою думку з цього приводу, який з них вам сподобався найбільше в коментарях. Приїжджати вони будуть до вас в таких фірмових упаковках, і вже по товщині коробки видно, що всередині поклали блок вживлення. І мені трохи сумно про це казати в 2024 році, однак далеко не всі бренди сьогодні кладуть блок вживлення до комплекту. Особливо так настільки потужні. От тут 120 Вт, і якщо б ви купували його окремо, то заплатили б точно там не менше, ніж там 1,5-2 тисячі гривень. Кабель іде USB-A на USB-C. А ось як виглядає той самий фірмовий чехол. Як бачите, він не дешманський, не прозорий, силіконовий, і тут ще є такий розподіл на два кольори. Такий чорний-чорний і матовий чорний. Дизайнерський хід від компанії Realme. Ще мені дуже подобається, що захисна плівка вже наліплена на екрані смартфону. І сьогодні таке можна побачити виключно в китайцях, бо абсолютно усі А-бренди, це стосується і Samsung, і Apple, спочатку продають свій пристрій, і потім ще додатково аксесуарно
аксесуари. Тобто будьте готові при купівлі умовно iPhone додати ще там зверху там 4000 гривень. Це за блок живлення, це за якийсь там захист, плівка або скло і за чохол. От те саме стосується Galaxy S24 Ultra і так далі. А при купівлі китайця все це вже йде в комплекті. Тому коли ви бачите цю остаточну цифру на сайті там умовно 20 тисяч гривень, ви маєте розуміти, що додатково вам нічого не доведеться платити. Я вважаю, що GT6 це той самий універсальний солдат, який сьогодні покладе на лопатки усі ті моделі, про які я вам нещодавно розповідав. Сюди можна віднести і Xiaomi 14T, і Galaxy S24 FE. Так, там трошечки інша філософія, тут є свої нюанси, про які ми поговоримо трохи пізніше. Однак, якщо брати до уваги виключно його технічну складову, це прямо космос. По-перше, дивіться, у нього металева рама, у нього скляна задня кришка, що для смартфонів від компанії Realme рідкість, тобто на сьогодні це їх флагман. І при цьому у нього немає огидної шайби на всю задню кришку. Ви тільки подивіться на цей охайний блок камер у вигляді прямокутника. Так, він все одно не маленький, я вважаю, що він завеликий, враховуючи ті камери, які пропонує GT6. Вони непогані, однак тут немає телефотооб'єктиву, коротше, немає нічого надзвичайного, щоб треба було ставити настільки великий прямокутник. Проте, все одно, я вважаю, що таке рішення набагато краще, ніж сучасні шайби. Ну і третій, як на мене, вагомий плюс, це плаский екран. Згадайте глобальний GT6. Там заокруглені краї дисплея. Згадайте прямого конкурента цієї моделі OnePlus Ace 3 Pro, там теж заокруглені краї. А тут плаский екран, такий самий, як в Galaxy S24 FE, в iPhone 16 Plus, Xiaomi 14T, Xiaomi 14T Pro. Коротше, це більш практичне рішення. Рамки, звісно, пласкі, згідно трендам. І єдине, що його ергономікою відрізняє від останніх iPhone, це те, що у нього є така невеличка випуклість на задній кришці. Ну і, як на мене, це все ж плюс. Його вага складає 206 грамів, а товщина щось там близько 8,5 мм. Тобто компактом я його назвати не можу, однак і лопатою по типу там S24 Ultra чи там iPhone 16 Pro Max теж назвати не можу. Це такий собі проміжний варіант. Карти пам'яті встановити не можна, однак знайте, що навіть в базовому варіанті виробник пропонує 256 гігів. Там є навіть терабайтна версія, коротше, всі вони з'явилися перед вашими очима. До речі, пам'ять сучасна, там UFS 4.0, Low Power DDR5X, тобто все як треба. Також завезли якісний гучний стереозвук, якісний вібромотор, не гірше, ніж в топ-флагманах від компанії OnePlus, і інфрачервоний порт, тільки його сюди розмістили в блоці камер, а не на верхній грані. Ну, як я вже казав раніше, в цей пристрій встановили цілих 20 антен, тобто зі зв'язком тут точно не буде ніяких проблем. От я зараз знаходжуся в такому напівпідвальному приміщенні, і навіть тут мережа ловиться. В той час, як на iPhone, там тільки там одна палиця і все. Тобто, ну, не знаю, наскільки це показник, коротше, я вам так можу сказати, за час тесту у мене взагалі зі зв'язком не було жодних проблем, і навіть якщо я просто знаходжуся у великому місті, от коли ми беремо середньостатистичного китайця, у якого є там третій бенд, є восьмий бенд, однак немає сьомого і двадцятого, теж інтернет працює без проблем. Однак, коли ви знаходитесь десь там в місті скупчення людей, десь там, не знаю, біля стадіону і там багато людей, то там інтернет буде повільніше десь в два рази, ніж в смартфонах, у яких є ця агрегація частот, є і сьомий бенд, і 20-й бенд. А цей апарат, мало того, що не поступається сучасним флагманам, так в деяких випадках поводить себе навіть ліпше. Бо на цьому виробник зробив окремий акцент. Коротше, знайте, що купуючи цей апарат, зі зв'язком у вас точно не буде жодних проблем. До речі, в нашому магазині вони вже продаються з розблокованою мережею, тож проблем з блокуванням точно не буде. Ті, хто колись цікавився питанням китайських смартфонів Realme, точно розуміють, про що я кажу. Можете брати і нормально користуватися. Наступне, на що я хочу звернути вашу увагу, це товщина рамок навколо дисплею. Пристрій виглядає максимально сучасно, і рамки тут тонші, ніж, припустимо, в iPhone 16 Plus. І, можливо, цей нижнє це підборіддя трохи товстіше, ніж у iPhone 16 Pro Max. Однак вони все одно дуже тонкі. Коротше, ну, подивіться самі,
виглядає, як на мене, дуже круто. Та й сама матриця тут непроста. Мало того, що виробник пропонує технологію LTPO, по-друге, тут максимальна яскравість 6 тисяч ніт. Звісно, що це маркетингова історія, реальні цифри зараз перед вашими очима. Однак, повірте, навіть цього з головою достатньо при повсякденному користуванні. Сонце йому не завада. На вулиці все нормально видно, навіть у екстремально сонячний день. Однак для цього я раджу зайти в налаштування дисплею і увімкнути функцію, яка зветься підвищена яскравість. Те саме, до речі, стосується і кольорів дисплею. Оскільки це флагманська матриця, ви можете зайти в режими кольорів і активувати функцію, яка зветься адаптивні відтінки. Це аналог True Tone, який в залежності від освітлення буде автоматично підлаштовувати кольори дисплею. Працює дуже круто, і це не просто там, не знаю, функція заради галочки, в повсякденному користуванні ви помітите, наскільки це зручно. З шимом теж немає жодних проблем, усі цифри перед вашими очима. Максимальна частота розгортки 120 Гц. Однак ви маєте знати, що за замовчуванням встановлено адаптивне налаштування, в залежності від сценаріїв, там буде 60 Гц, 30 Гц, там 10 Гц. Ось якщо ви там увімкнете так, щоб насильно було 120 Гц, так, щоб воно усюди відображалося, картинка буде більш плавною, ви це помітите, однак і енергоспоживання теж буде більше. В цілому мені дуже подобається його дисплей, скролінг максимально плавний, немає жодних там мікрофрізів, підлагувань, тобто все працює як в повноцінних топ-флагманах. Можливо, частково для того, щоб досягнути такого результату, смартфон має завдячувати фірмовому інтерфейсу Realme UI 5.0, який є кровним братом ColorOS, OxygenOS і так далі. Базується він на 14-му Android, і з точки зору функціональності у мене до нього взагалі немає жодних питань. Тут навіть є, щоб ви розуміли, це керування безконтактне жестами. Також завезли цілу купу фішок, пов'язаних зі штучним інтелектом, проте варто пам'ятати, що це все ж таки пристрій, розрахований для ринку Китаю. Тут є і їх фірмовий голосовий помічник Бріно, який в Китаї вміє робити багато всього. Однак, якщо ви не знаєте китайської мови, краще все це сховати, вимкнути і ніколи цим не користуватися. Виробник обіцяє підтримувати цей пристрій щонайменше протягом 3 років. Тобто зараз у нього там 14-й Android, 15-й, 16-й, 17-й буде. І я вважаю, що навіть там для флагманських пристроїв цього достатньо з головою. Вже не кажучи про субфлагмани. Окей, до нюансів інтерфейсу ми повернемось трохи пізніше. Давай зараз поговоримо про щось добре. А саме про його процесор. Щоб ви розуміли, GT6 отримав для китайського ринку один з найпотужніших чипів сьогодні. А саме Snapdragon 8 Gen 3. Також йому дісталася якась там просунута система охолодження, про це дуже довго розповідали на презентації, є купа там рекламних слайдів і так далі. І враховуючи, що у нього металева рама, тут вдалося грамотно відвести тепло. Результати після стрес-тестів зараз перед вашими очима. Як бачите, в тесті графіки він втратив щось там близько 40% своєї потужності, однак навіть якщо дивитися на кінцеві цифри, вони все одно приголомшують. Цього достатньо з головою для того, щоб сьогодні грати навіть в найвимогливіші ігри на максимальних налаштуваннях. Що стосується обчислювальних ядер, так, там теж є тротлінг, він доволі суттєвий, однак середня цифра після тесту все одно вражає. Тобто, я можу сказати, що GT6 показав такий більш-менш середній статистичний результат по ринку. Враховуючи те, що цей чип Snapdragon 8 Gen 3 доволі гарячий, компанія Realme непогано з ним впоралась. А на практиці він взагалі просто ракета. По-перше, треба враховувати той факт, що у нього все ж таки плаский екран і грати на ньому набагато зручніше, ніж на пристроях з заокругленими краями дисплею. По-друге, у нього дуже чутливий тач, і для шутерів це неабиякий плюс. По-третє, в усіх, навіть найвимогливіших іграх, на максимальних налаштуваннях графіки, він стабільно демонструє найвищий FPS. Тут немає ні лагів, ні мікрофрізів. Так, звісно, коли ви там пограєте вже там 40-50 хвилин в той самий там Honkai Star Rail, оця рама, вона стає теплою. Не до дискомфорту, тобто грати можна, однак це все ж відчувається. Коротше, з точки зору продуктивності, та і швидкодії в цілому, те, наскільки швидко він там відкриває додатки, це все, ну, повірте мені, даний пристрій – справжня ракета. Ну і ледве не забув сказати про ще одну фішку, яку завозять абсолютно в усі останні субфлагмани і флагмани від холдингу BBK. Якщо на екран потрапляють краплі, ви можете без проблем продовжувати користуватися пристроєм. Ні iPhone,
айфони, ні самсунги досі так не вміють. Сканер відбитків пальців знаходиться під дисплеєм, він оптичний, однак до його розташування у мене є певні питання. Я б хотів, щоб він був розташований трохи вище. Однак, як ви можете бачити, працює він бездоганно. Отак от я зараз на нього дивлюся і згадую, що я вам вже розповів, ну, прямо золото, погодьтесь. Однак, так не буває. На чомусь вони 100% мали заощадити. От якщо робити порівняння з глобальною версією, GT6 глобально отримав більш просунуті камери. Тут в якості основного використовується вже знайомий нам сенсор IMX890 від компанії Sony. З оптичною стабілізацією, з доволі якісною оптикою, однак все одно цьому сенсору вже скільки там, 2 роки? На чотирикутник теж від Sony. Проте назвати його свіжим я теж не можу. IMX355 в 2024 році вже трохи морально застарів. Тим більше тут немає автофокусу, тобто на макро ви теж можете не розраховувати. Фронталка теж доволі проста, на 16 мегапікселів без можливості запису відео в 4К, лише Full HD. Я не можу сказати, що вона прямо погана. Ні, це не так, просто вона гірша, ніж в глобальній версії. В цілому, камери в GT 6 схожі на ті, що використовуються в легендарному GT Neo 5. Так, за рахунок нових алгоритмів обробки зображення він фотографує все ж краще. Проте розраховувати на рівень справжніх топ-флагманів я б не став. Так, його основна камера все ще дуже крута, якщо дивитися на денні фотографії, от і робити порівняння, припустимо, зі свіжим iPhone 16 Plus, до речі, який коштує більше, ніж в 2 рази дорожче, я от якоїсь суттєвої різниці між ними не бачу. Ну, можливо, там по кольору передачі. А от якщо брати до уваги там деталізацію, динамічний діапазон, ну, важко сказати, хто з них впорався ліпше. А по нічній зйомці мені взагалі більше подобається Realme. А от на ширококутна камера, як я і казав раніше, тут слабенька. iPhone на голову вище за цей Realme. Те саме стосується і портретної зйомки. Йому конче не вистачає окремого телефотооб'єктиву чи перископу, як припустимо в Realme 13 Pro Plus. Без нього ви можете розраховувати на плюс-мінус отакий результат. Не можу сказати, що це прямо погано, однак і недобре. На фронтальну камеру можна отримати знімки непоганої якості, однак все одно до рівня того ж айфону він не дотягує. А ось як він записує відео на фронтальну камеру. Як я вам і казав, максимальна роздільна здатність у нас Full HD, 30 кадрів на секунду. Ось як працює стабілізація, до речі, непогано, і можете тут же зацінити якість запису звуку та і якість картинки в цілому. Зйомка відео на фронтальну камеру в Full HD. Раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. Зацініть роботу стабілізації. Відео на основну камеру вміє писати в 4К 30 або 60 кадрів на секунду. Під час відеозйомки є можливість робити двократний цифровий зум, для цього є окремий пресет, ну а далі, якщо ви захочете зумитись, треба буде використовувати щіпок. На ширококутник перемикатися, на жаль, не можна, бо він вміє писати в максимальній роздільній здатності Full HD. Працює гібридна стабілізація, та й в цілому якість відео непогана. Саме можу сказати за роботу автофокусу, те, як він переналаштовує експозицію, цілком гідний рівень. Це чи стосується базових речей. Якщо ви захочете трохи родзинки, тоді ви заходите в додатку камери пункт ще та обираєте потрібний вам режим зйомки. Є навіть астрономічний для тих, хто полюбляє знімати зірки. Також є сканер документів, зйомка одразу на основну та фронтальну камеру і так далі. Тож, друзі, як я вам і казав раніше, від камери нічого надзвичайного чекати не варто. Глобалка в цьому плані буде цікавіша. Проте глобалка і коштує набагато дорожче, і процесор там не такий потужний. І там екран з заокругленими краями, там є свої нюанси. Також варто звернути увагу на більш просунуту батарею в китайці, ємністю 5800 мАч замість 5,5 в глобальці. Це все ще не рівень Redmi Note 14 Pro Plus, який отримав банку на 6300, однак це вже і не 5000, яку встановлюють в переважно більшість інших китайських пристроїв, та й не тільки китайських. А враховуючи той факт, що новинка може похизуватися над швидкою зарядкою потужністю 120 Вт, яка, до речі, я нагадаю, йде в комплекті, і яка спроможна зарядити акумулятор за 12 хвилин аж на 50%, ну це прямо дуже і дуже круто. До часу автономної роботи у мене теж немає жодних питань, живе він як справжнє чудовисько. На півтори дні повного заряду вистачає стабільно. Якщо ви будете там якось пасивно користуватися, можна навіть дотягнути і до 2 днів, тобто все залежить від ваших сценаріїв. Це точно рівень вище середнього.
Це не рівень все ще там от iPhone 16 Plus, однак це плюс-мінус рівень там Vivo X100 Pro, це рівень інших крутих флагманів з просунутими батареями. Якщо вас більше цікавлять цифри, можете розраховувати приблизно до 7,5 годин роботи екрану. Коротше, повірте, з цим у вас точно не буде проблем, залишитесь задоволені. А от до чого можуть виникнути питання, це до самої прошивки. Я вам вже не раз сказав, що от китайські версії Realme, OnePlus, Vivo і Oppo, вони підходять не всім. Це більше гіківська така історія. Або, коли ви там будете замовляти цей пристрій, ви скажіть нашому менеджеру, щоб там одразу вам налаштували все під наш ринок. Там повидаляють китайчати, ну поставлять Google сервіси, до речі, вони тут дуже просто ставляться. Ось, і після цього життя є. От ви можете там віджет Google поставити на головну сторінку, навіть там спілкуватися з ним. Так, у вас там не буде цього там Gemini. Ось, ну, якщо ви там не встановите його окремо. Мається на увазі, швидкого доступу до Gemini не буде, як там в сучасних смартфонах. У вас не буде Android Auto, у вас не буде Google Voice. Однак, якщо все це вам не потрібно, ну, якщо ви зараз почули це, я не користуюсь Android Auto, я не користуюсь Google Voice, то в цілому можна жити. Ну, і ще один момент, тут немає української мови. Є російська, є англійська, там вже оберете ту, яка вам більше підходить. Інколи навіть після чистки десь там в надрах прошивки ви можете потрапити на китайські іероліфи. Це буває рідко, однак ви маєте бути до цього готові. Це, скажімо так, ваша ціна за те, що ви там заощаджуєте плюс-мінус там 7-8 тисяч гривень. В нашому магазині продається базова версія, всередині якої 12 ГБ оперативної пам'яті і 256 ГБ постійної пам'яті. Її ціна там щось близько 20 тисяч гривень. Можете перейти за посиланням в описі і подивитись. Я вважаю, враховуючи технічні характеристики новинки, його матеріали корпусу, метал, скло, батарею, нереально крутий дисплей, це більше, ніж адекватний прайс. От якщо ви сьогодні купите цей смартфон, якщо ви там можете якось там, скажімо так, подолати оцю от китайську прошивку, ось його вистачить вам не на один рік, повірте мені. Я вважаю, що це гідний варіант, і якщо вам потрібен саме новий смартфон з повним комплектом, з зарядкою, це все, ну, тобто в бік вживаних ви не дивитесь, тоді на нього 100% варто звертати увагу. Це була моя думка. Своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями. І нехай буде з вами Android. Побачимось!